Це що, тренажер Кегля? Гидота. І куди його пхати? У піхву. І накачуєш. Тренуйся виштовхувати голівку. Оце так розмір. Еж, під килих вина. Очікувана комедія Войтеха Морганця. Я не можу знайти постійну роботу, а від тимчасових мало грошей і часу на дітей. Новоспечена матуся. Я усвідомила, що для народження дитини немає інструкції. Невдоволена матуся. Я б народила ще, та нема від кого. Майбутня матуся. У нас із Деником хороша новина. Ви розлучаєтесь? Чекаємо дитину. Що? Це не для дітей. Довго не було сексу після пологів. Поки всі розриви не завалилися. Я так і планував. І чоловіки можуть годувати грудьми, якщо простимулювати соски. Тут якийсь жук. Це цвіркун. Їжа майбутнього. Я подаю до суду. Після пологів я ніби стала фрігідною. Не хочеш мене? Ти прекрасна, але я наче стара баба. Надії. Я лише хочу, щоб у дітей був батько. Страхи. А якщо я буду жахливою мамою, і ти мене покинеш? Сподівання. Хотіла б я, щоб ти хоча б день сам понянчив доньку. Кохання. Як щодо нас? Материнство. Ніколи не бачив, щоб Гедвіка їла солодкі тістечка. Усі жінки їх їдять. Таємно. Вийдеш за мене? Сумую за тобою. Пробачиш мені, красуне. Знаєш, це все через гормони. Майбутні матусі, прошу до води. Матусі, скоро у кіно.